Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про погоду, які прогнози на квітень для Дніпропетровщини. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії начальник Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології Василь Ринчак. Пане Василь, вітаю вас. Здравствуйте. Як ви пишете початок цієї весни та погодні умови зараз? Порівняйте, будь ласка, із минулим роком, чи так це було? Я вже повторюсь, мабуть, але скажу, що весна в цього року почалася рано, майже на місяць раніше середньобагаторічних дат. З 3 лютого у нас вже весна. Березень... Тепла погода з дефіцитом опадів, випало всього 70% від норми опадів. І середньодобові температури в більшості днів перевищили норму на 1,6 градусів. Але в останній п'ятиденці березня середньодобові температури перевищили норму на 11-16 градусів. От наприкінці березня у нас були практично температури, які характерні для початку травня. Тобто, ну, така температурний максимум, так, зафіксували якраз. І 31 березня ми зафіксували перевищення, перекрили рекорд температури. 22,9 було в 1903 році, в цьому році, та саме 31 березня 23,9. Тобто майже 24 градуси тепла в 31 березня 2024 року, перекрити історичний максимум температури повітря. І середньодобові температури перевищили останні п'ятиденції березня норму на 11-16 градусів, тобто аномально високі. Так, звісно, аномально. Пане Василю, от традиційні погодні явища, які загалом характерні для квітня на Дніпропетровщині? Що загалом спостерігається і що ми бачимо зараз? У квітні швидке наростання тепла. 14-16 квітня середньодобова температура переходить через плюс 10 в середньому. Я думаю, в цьому році буде раніше, тому що через 5 градусів вона перейшла 16-17 березня. Зазвичай це наприкінці березня. Тобто, і що в нас? Грози, посилення вітру. Ну, вже синоптичні процеси входять в літній режим, теплий режим синоптичних процесів, така більш різноманітна погода, часті зміни погодних умов, такий перехідний період від холодного до теплого періоду. Тобто буде ще коливання, да, таке, да? Так, звичайно. Пане Василю, чи нормально це плюс 25, які нам вже сьогодні прогнозують, і ми вже відчуваємо так цю температуру? Да, це нормально для нас? Так, це температури високі, я ж кажу, це температури, які характерні більше вже травню, середньодобові. Ну, по максимуму у нас було і вище, у нас було до 28 градусів на початку квітня, це був 1975, 1998, було і до 28. В той же час всі дні було і мінус 7, мінус 9 там, в 2004 році, чи далеко, там, 1929. Тобто квітень він такий різноманітний, але останніми роками більшості випадків середньодобові температури перевищують норму на декілька градусів вже в квітні. Ну, але ось так, що 25 в 90-х роках, так було, як да, я зрозуміла? Було в 98-му році, було навіть вище, було 28 градусів 28. Саме на початку квітня. А от чи сприятлива нині погода для майбутнього врожаю весняно-польових робіт, які стартували на Дніпропетровщині? І чи можна взагалі вже висаджувати розсаду, чи може ще буде небезпечно? Начну з останнього. Розсаду в відкритий ґрунт ще рановато висаджувати, тому що є загроза заморозки, хіба під плівку. А погода, погодні умови, в принципі, сприятливі. В основному запаси продуктивної вологи в орному шару ґрунту достатні, деякі менші, ніж середньобагаторічні величини, але це достатні. І зараз іде інтенсивний прогрів, вегетація, тобто, ну, набухання і бруньок в садках, і озимина хорошо пішла, тобто всі види на хороший урожай поки що, скажімо так, тому що в квітні ще може бути і зниження температури, але це короткочасні зниження температури до заморозки, які можуть вплинути на урожай плодових дерев, але на урожай озимих вже це все не вплине. Ну і пізній Великдень цьогоріч, чи не будуть ще заморозки вночі, можливо, на ґрунті? Ви знаєте, у нас і в травні, Великдень цьому році в травні у нас, да? Теоретично у нас в травні ще можливі заморозки. У нас теоретично заморозки на поверхні ґрунту можливі до 20-х числах травня. Але останніми роками це рідко відбувається вже в травні, хоча, по-моєму, 2018-2017 рік були пізні заморозки саме в травні. Тобто теоретично така можливість існує, але поки що з огляду на ті прогнози,
які в нас є, температури навіть поки що в квітні, от на 10 діб, на 15, попередні такі консультативні прогнози, поки що не очікується значного зниження температури, як і підвищення, хоча 12 вночі, 23 в день для квітня це вже теж високуваті температури. Високі, так, да. Показники. Дякую. Пане Василю, якщо в цілому брати квітень місяць, то що нам прогнозується, чи будуть ще, можливо, стрибки температури і скільки яких опадів? За прогнозом Українського гідрометцентру, середньомісячна температура у квітні очікується 10,2 при нормі такі ж самі, і кількість опадів 40 мм теж в межах норми. Але знову ж таки, це середньомісячні показники, які будуть змінювати, звичайно, що це такі орієнтовні показники середньомісячної температури і кількості опадів. А в місяці може бути там зниження, підвищення, а в середньому десь близько до норми. 10,2 середньомісячне, це вираховується і нічний, так, показник температури, і у нас спостереження ведуться цілодобово, кожні 3 години, і середньодобова температура повітря вичисляється як середня з 8 величин. І з 0 до 0, з 0 до 21, 8 значень температури, середньодобова температура. Тобто це не просто нічний мінімум і денний максимум, це трошки більше параметрів, тоді більш точніша середньодобова температура. Зрозуміло, дякую. І опади, як зрозуміли, так, якщо 40 мм, то дощі? Так, звичайно, опади будуть теж. Поки що от на найближчі там 3 квітня очікуються дощі, якщо брати найближчий тиждень. А так, взагалі, квітень було б непогано, тому що в березні випало всього 70% від норми опадів. Wow, і так. Щоб кращі урожаї, влагозарядка ґрунту, потрібні опади. Але, знову ж таки, це ми тільки прогнозуємо, ми не викликаємо опади. З бубнем не ходимо навколо. Да, з бубнем ні. Дякую. Чи будуть якісь циклони цієї весни, чи щось прогнозується? Так, теж активна циклонічна діяльність, тобто такі перехідні періоди, нерівномірний прогрів і таке інше. Тобто синоптичні процеси будуть проходити інтенсивно, в тому числі і циклонічна діяльність, не виключено. Ну, вже таких показників ще прям за мінус не буде, так? Речі можна поки теплі що, вже ховати. Так, речі, спокійно. Зимове взуття, зимовий одяг однозначно можна ховати, але я сказав про заморозки, тобто у квітні можливі короткочасне таке зниження температури 0 і може трошки нижче в нічні години. Найнижча температура, до речі, перед самим сходом сонця. А в день вже сонечко вище, прогрів. В день може бути 20, а вночі можуть бути ще заморозки, але поки що вони не прогнозуються. Ось так, зрозуміло, дякую. А щодо Великдня, яку попередню погоду можна чекати? Це 5 травня, яким взагалі може бути травень? Далекувато трошки до травня, але знову ж таки... До чого готуватись? На тенденції, я думаю, що буде вже тепло. Травень – це вже в нас десь... В кінці першої декади травня відбувається в середньому перехід температури середньодобової через плюс 15 у бік підвищення, тобто це вже початок літа. Я думаю, що в травні вже саме на Великдень буде гарна погода, тепла. Ну і всі глядачі чекають від вас детального прогнозу погоди на цей тиждень з 1 по 7 квітня. Будь ласка. На початку тижня, сьогодні-завтра, Дніпропетровщина буде знаходитися в теплому секторі циклон над Балтійським морем, але опадів не очікується. Ми привикли, да, циклон, значить опади. Опадів не очікується, ми на периферії. Температура вночі 2 квітня 7-12, в день завтра до 21-26 градусів тепла. Знову ж таки, температури, як для початку квітня, зависить. 3 квітня очікується переміщення атмосферного фронту цього циклону над Балтикою, пройдуть дощі, можливі грози і деяке зниження температури вночі 5-10, в день 15-20. І завтра посилення вітру ще, посилення вітру до штормових значень. 4-5 квітня знову погоду буде означати малоградієнтне поле підвищеного тиску, опадів не очікується. В день там 5-го можливий невеличкий дощ і зниження температури вночі 2-7, в день 12-17 градусів тепла. Взагалі завжди після проходження атмосферного фронту в тил заходить холодне повітря, тому 4-5 деяке зниження температури. Попередньо далі на наступному тижні очікується підвищення температури. Знову ж таки, це
консультативний прогноз, тобто попередній, вночі там 12-13, день до 23, але синоптична ситуація може мінятися, і ми в своїх короткотермінових прогнозах завжди попереджаємо, і як про виникнення якихось небезпечних явищ, в тому числі заморозки, сильний вітер, гроза, так і про зміну синоптичної ситуації, про зміну температурного режиму, опадів і таке інше. Як зрозуміли, ночі ще будуть прохолодними, так? Ночі ще будуть прохолодними, особливо після того дощу, який може бути 3 квітня в зв'язку з проходженням атмосферного фронту. Дякую. В нашій студії присутні також журналісти. Будь ласка, вам слово, представтесь і запитання. Так, доброго дня, мене звати Валерія. Пане Василю, я хотіла запитати, з чим саме пов'язана рекордна температура, це тобто 23,9 градусів Цельсія, чи пов'язане це з глобальним потеплінням? Ну, взагалі, в цілому так, але дана конкретна температура пов'язана з тим, що потужний вихід теплого повітря, жаркого повітря з Південного Заходу, Середземномор'я, і підвищення температури, навіть в західних областях України, на правобережжі України було десь до 27, навіть коли у нас було 24. Тобто повітряні маси переміщуються з Південного Заходу на Північний Схід, і правобережна частина України більше відчула це підвищення температури. А взагалі такі тенденції до високих температур, ви праві, пов'язані з глобальним потеплінням теж. Дякую. А скажіть, будь ласка, чи попливало це якось на нашу флору та фауну? Я думаю, не дуже поки що. Підвищення температури пішло інтенсивніше, ріст, тобто таких якихось сильних впливів немає. Так, доброго дня. Мене звати Данило Приходько. В мене таке запитання. Зараз стрімко поширюється новина про те, що пил з Сахари дійшов до України. Чи є якась загроза для Дніпра? Дякую за питання. Той потік теплого жаркого атмосферного повітря Середземномор'я приніс до нас і пили з Сахари. У Сахарі, мабуть, відбувалися якісь піщані бурі, і декілька днів вони повинні бути, щоб цей пісок піднявся в верхні шари атмосфери і з потоком перенісся сюди. Це у нас не пилова буря. При пиловій бурі швидкість вітру повинна бути більше 20 метрів за секунду, і повинна вона десь тривати до 3 днів. Це просто погіршення видимості, така імла в зв'язку з присутністю в атмосферному повітрі часточок пилу і піску. Нічого загрозливого немає. Український гідрометцентр радить не панікувати, вони не прогнозують сильного вітру. Це не пилова буря, просто деяке погіршення видимості і забруднення атмосферного повітря часточками пилу. Більш інтенсивними, чим воно у нас і так в зв'язку з промисловою діяльністю пилу в повітрі вистачає, але тут ще й пили з Сахари. Подібне явище було у 2018 році, якщо я добре пам'ятаю, таке воно явище рідкісне достатньо, але бояться цього не слід, хоча деякі спеціалісти рекомендують там закрити вікна, тому що респіраторні, у кого є респіраторні захворювання, маленькі діти, пенсіонери. Сьогодні вона вже переміщується, її добре видно на супутниках, така хмара, але це просто імлисте небо буде, тобто це не такий пил в повітрі, там, це не пилова буря. Тобто цікаве явище і таке, всіх на слуху, але воно не надто загрозливе, прохання не перебільшувати вплив цього піску на наш довкіль. Все? Пане Василю, а от завтра, ви сказали, прогнозується посилення вітру, чи цю пилову бурю не буде явніше видно? Ні. Вона вже пройде, так? І вона йде верхніми шарами, тобто це не то, що там в приземному шарі вийшло, там десь вверху переміщується цей пил. Я пам'ятаю, у 18-му році там от пил прийшов і потім пішов дощ, і були такі опади жовтенькі на всьому покрили, тому що опади промили атмосферу, вимили пісок і випали опадами. Ну так він час пройде, нічого такого загрозливого немає. Дякую. Пане Василю, які взагалом методи і джерела інформації використовуєте ви для підготовки прогнозів? От як готується прогноз? Розкажіть, будь ласка. Прогноз, я не синоптик, хоча я вже давно в гідрометслужбі. Синоптики використовують карти погоди, використовують різні моделі, математичні моделі, які
З допомогою математичних формул спробували описати природні процеси. Зрозуміло, що це описати точно неможливо, але маючи синоптичні карти, маючи дані наземних спостережень, дані супутників про переміщення повітряних мас, складаються прогнози погоди. Враховується і рельєф місцевості, там дуже багато параметрів, дуже багато інгредієнтів. Зараз, на жаль, ми не маємо висотного зондування атмосфери, яке ми проводили до війни. В Кривому Морозі запускали зонди по всій Україні, ще в трьох місцях, і немає показників погоди, там температури, вітру, атмосферного тиску, зміни по висоті, але і недостатньо висотних карт, тому що частина висотних карт приходила з недружньої нам країни. Зараз європейські моделі, зараз більше співробітництво йде українського гідрометцентру з фіннами, з іншими країнами західними, які прагнуть до того, щоб наші прогнози були на рівні європейських. Хоча вони і так на досить високому рівні. Я вже не раз в своїх інтерв'ю зазначав це, що справжність наших прогнозів на 1-2-3 доби від 87 до 92% і вище. Тобто в нас прогнози достатньо великої справжності, і в цьому ще і заслуга синоптиків, які працюють дуже давно, і вони відчувають погоду. Це, як ми кажемо, інтуїція, але це інтуїція, яка фундаментом якої є величезний досвід. Вони професіонали, і вони, бачачи карти погоди і моделі, переміщення, визначають переміщення основних повітряних мас і складаються прогнози. На 1-2-3 доби – це найточніший прогноз в всьому світі, так і в Європі в тому числі. Далі на 7 діб вже консультація, тобто більше, ніж на 10 діб. Ніде в світі прогноз не складається, тому що мінливість синоптичних ситуацій, і це тільки 50 на 50, то в вигляді консультації. Хоча якщо, от як у нас було в березні, коли був сибірський максимум, коли було чисте безхмарне небо, синоптики трошки відпочивали, тому що там майже немає що прогнозувати. Чисте небо, атмосферних явищ немає, опадів не передбачається, і така спокійна, хороша погода. Але таке буває не часто, і тому синоптик у нас на достатньо високому рівні, хоча не вистачає молодих кадрів. Це от у нас така проблема. А так, ми працюємо на рівні. Пане Василю, щодо співпраці, ви сказали, з країнами Європейського Союзу, з фінами, вони якісь методики, технології діляться з вами? Я говорив, метеоалярм програма, яка Україна вийшла, тобто ця спільна програма, де видно і погоду, і прогноз по всій Європі. І були, забув, як точно називається, фірма, яка розробила унікальний прогноз погоди, погодинний прогноз. І теж потім переоснащення за рахунок програми співробітництва з Фінським метеорологічним інститутом, переоснащення гідрометслужби, в тому числі і в прогнозуванні погоди і переоснащення, забезпечення автоматичними станціями. Тобто, чим більше спостережень, тим точніший прогноз в тому числі. Так, завдяки цьому ми можемо точнішу інформацію. Тобто, не дивлячись на військові дії, гідрометслужба прагне переоснаститися і бути на рівні з гідрометслужбою Європи і світу теж. Крокуємо разом в Європу, не дивлячись на війну. Разом в Європу. Так, дякую, пане Василю. Нагадую, ми сьогодні говорили про погоду, які прогнози на квітень для Дніпропетровщини. В гостях нашої студії був начальник Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології Василь Гринчак. Дякую, що завітали. Я вам дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. До зустрічі в ефірі!